Рада оборони області прийняла рішення з 27 травня поточного року дозволити на території Закарпаття у період з 8 години ранку до 8 години вечора роздрібну торгівлю алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі. Дозвіл поширюється і на заклади ресторанного господарства, при цьому діють обмеження щодо продажу однієї пляшки одній особі. Також вирішили зняти часові обмеження на реалізацію слабоалкогольних напоїв – пива та вина. Під забороною залишається продаж вказаних напоїв працівникам правоохоронних органів, військовослужбовцям ЗСУ, Національної гвардії України, територіальної оборони та інших військових формувань. Відповідну інформацію суб'єкти господарювання зобов'язані розмістити у місцях реалізації алкоголю.